Чи зможе твоя Аслав бути все життя вірним, ніжним і любичем, коханим для Людмили? Так. Чи готова ви, Людмила, бути ніжною, вірною, люблячою дружиною для Арслана? Так. Це було кохання з першого погляду, пригадує вже тепер подружжя Арслан і Людмила. Познайомилася пара влітку 2016 року в Донецькій області. Арслан – військовослужбовець, боєць 44-ї артбригади. Хлопець пригадує, тоді разом із побратимами дислокувався неподалік села, де живе його кохана. І часто в магазин заходили, там сирити купити, ще щось. І одного дня я її побачив там вже в магазині. Село Переїзне. Артемівський район Донецької області. І слово за слово, можна сказати, це було перше кохання, тому що після цього я почастіше став ходити в магазин, в надії її побачити. І так і познайомилися. Приїхавши у відпустку, Арслан привіз познайомитися з близькими та друзями Людмилу. Рішення узаконити стосунки не забарилось, а щоб його пришвидшити, пара вирішила одружитися за добу. Все добре. Де плануєте жити? Тернопільська область. В майбутньому так. Тільки буде вже ротація у нас. Ну, як закінчиться АТО, буде видно. Да. Так. Ну, а там? Там побачимо. Да. Дуже раді, що нам надали таку взагалі можливість. Безмежно раді. Хочу всім подякувати. Розділити радість молодого подружжя прийшли рідні та друзі. З подарунками завітав і начальник головного територіального управління юстиції у Тернопільській області Едуард Кольцов. В святковий день чи вихідний день для учасників бойових дій вказана послуга є безоплатною. Якщо наші воїни, бійці Збройних сил, МВС, СБУ мають бажання одружитися по нашій спрощеній процедурі, вони це роблять безоплатно. На сьогоднішній день пілотний проект отримав серйозну підтримку у населення. Близько 35 заявок подано, і це 28-й шлюб, укладений з 20 лютого. Це дуже, дуже добре. Те, що це добре, відмічає і сестра Арслана. Спонтанне рішення пари одружитися Оксана одобрила і одразу ж благословила брата. Саме вона підказала молодятам, що у Тернополі діє послуга, яка дозволяє пришвидшити цей процес. Я щаслива, це мій старший брат, я його дуже люблю, він дуже добрий. І Людмила теж дуже гарна дівчина. Ну, я хочу, щоб вони були щасливі. Це дуже швидко все так сталося, ми ніби і не сподівалися, що вони тут ніби одружаться, але, на жаль, вже в суботу вони від'їжджають назад, оскільки вона сама з Донецької області, Арслан зараз служить в Луганській області, тому, ну, на жаль, вони поки нарізно трошки будуть, ніби і чоловік, і жінка, але він до неї все одно буде приїжджати. Відзначити своє одруження пара планує скромно у колі найрідніших.